проїхалися по проспекту Соборному до Дубового гаю, а звідти рушили прибережну магістраллю, де фінішували на нижньому майданчику каскаду фонтанів. Загалом велосипедисти проїхали 12 кілометрів. За підрахунками організаторів заходу, у ньому взяло участь більше 2000 людей. Мета велодня 2021 у Запоріжжі – показати, що у місті потрібно розвивати велоінфраструктуру, каже співорганізаторка велодня Ганна Дворна. Цією чисельністю велосипедистів, тих, хто, можливо, хотів до нас доїхати і буде підтримувати нас у соціальних мережах, ми хочемо показати, скільки тих, хто потребує розвитку велосипедної інфраструктури у Запоріжжі. У нас є діюча програма розвитку велосипедної інфраструктури, і в ній є кошти на проєктування певних відрізків велосипедної інфраструктури у Запоріжжі по прибережній магістралі станом на зараз. І є діюча і готова концепція розвитку велосипедної інфраструктури, і є схема веломережі. Ми, власне, очікуємо на те, що депутатський корпус сьогодні в першу чергу і профільні структури побачать і згадають про те, що програма розвитку велосипедної інфраструктури має наповнюватися не лише з містами, але й фінансово, і будівництво, і проєктування має відбуватися вчасно. Я підтримую все це движення. Я підтримую весь цей рух. Мені подобається їздити на велосипеді, я хочу, щоб інфраструктура велосипедна розвивалася в нашому місті. По-перше, проблеми у Запоріжжі з водіями. Не всі вони дотримуються правил дорожнього руху. Полюбляю кататися на велосипеді. Ви зазвичай на велосипеді? На Хортиці. Дуже погані дороги, водії не пропускають, тротуари теж проїхати неможливо. Ну, мабуть, це повинна робити городська влада, яка робить якісь там кроки, але це кроки дитини, дуже маленькі. Приймаю участь кожного року, починаючи з 2012 року. І хочу сказати, що в цьому році найжахливіша організація велодню. Поліція взагалі не контролює цей процес, так багато виїжджає з перекрестів машин, всі сваряться, такі трохи псуються настрій.